З 1 червня почали курсувати поїзди на залізниці. 27 червня вже був відчинений вокзал для прийому пасажирів. Пасажири почали здавати свої квиточки і отримувати кошти за невикористані проїзні документи. З 27 травня провелися генеральне прибирання всього вокзалу, дезінфекція, нанесли обмежувальні лінії у приміщенні, у залі очікування. Також між лавочками зробили розмежування, щоб пасажири не сиділи один біля одного, а сиділи на відстані приблизно 1,5-2 метра. Значить, щодня на вокзалі Полтава-Київська проводиться вимірювання температури тіла кожного пасажира. Також по засобам гучномовного зв'язку кожні 30 хвилин проводиться оголошення про дотримання соціальної дистанції між пасажирами, про обов'язкову наявність захисної маски, а також щоб пасажири не уникали натовпу на вокзалі. Щодня проводиться дезінфекція приміщення.